Два дні після аварії парома в Танзанії рятувальники знайшли людину, якій дивом вдалося вижити. Нею виявився механік судна. Чоловік перебуває в важкому стані, однак надія є. Число загиблих в результаті трагедії, що розігралася на озері Вікторія на півночі країни, сягає 207 осіб. Нагадаю, паром затонув у четвер між островами Юкор і Бугалора. На борту перебували понад 400 осіб. Президент Танзанії оголосив чотириденний національний траур за жертвами аварії. Одночасно глава держави розпорядився заарештувати власників компанії, якій належало судно.